А ліс був панський. Він був не Бог, би хто зайшов в ліс. Це таке було, що, що не твоє, не ліс, як ти кажуть. А як той пан називався? Голошицький, Карл Голошицький. Як я вже пам'ятаю, а там може ще був якийсь інший Карл Голошицький. А мов він тут в Фільварок? Ну от є інтернат школа. От у вас. Ну і доїхали сюди, може, попитував. Такий гарний дом, як ти кажуть. І там герб ще є, і ніхто були, і москалі були, як то було, і то. І герб там на тім здані, на тім, де то було таке здання панське, ніби. То там герб на вході, такий, такий гарний, розрисований. Аби ти хотіли, поінтересувалися, то там дійдете там на перших дверах від річки. Там є той, такий він виліплений з алябастру чи чого там таке фігура. Та пан мав досить полє. Та й мав то, що полє відлівчись до руди, геть того, та він там то. Хазяйство, там форналі в нього були, хатки були, там жили форналі. Та пан, то був пан. Він що мав доступ, мав ліс. Ото й нога. Зараз вирубало, що перестройка йде. Та таке во. А що пан? Люди там робили в нього? Га? Що люди робили пана? Люди робили. Залпів дурно. Я сам ходив вже на бузьбу копати, рити, того, то було 50 грошей на день. Ну, то й гроші були трохи дорожі, кілограм сахару, цукру, ніби злотий. Ну, то були злоті панські за ці гроші. Та то таке було. Ти пан був поляк? Що, поляк? Ну, а я ж. І я потім війна ще начала, як ніби вже наступив на Польщу. Він як утік, то я його більше не видів. Ніхто більше його не видів. Десь утік, казали, Франції чи десь. Тік свою сім'ю мав коні, на Бризьку, хоч на полі. Досі жив тік і вже більше не вертався, ніхто і сліду не було, і ніхто не, з його родини не приходив. А потім вже когось пив, потім то, таке ось, грабали.